Дорогі українці і українки, on behalf of our big embassy family, I wish you and your loved ones happy holidays. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту і процвітання, плідної праці день і спокійного відпочинку вночі. Пережити цю зиму в теплі та тиші. Частіше бачитися з рідними та близькими. Слава Україні!